подій. На території лікарні швидкої допомоги у Львові планують зробити вертолітний майданчик, аби туди швидко доставляти хворих з області або інших міст, поки місце для площадки обирають. Поліція Житомирщини затримала три вантажівки зі сміттям з Львівської області без належної документації. Машини помітили біля полігону з утилізації побутових відходів біля села Грозиного. Дві із них вже встигли розпочати, третя ще тільки прямувала до полігону. Під час заходів, які проводили поліцейські, було зафіксовано, як розгрузилася одна вантажівка з напівпричепом, інша розпочала висипати сміття, і в цей момент дії були зупинені. Поряд знаходився екскаватор, який дуже швидко і оперативно розгортав щойно сипані купи сміття. На даний час за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Попередня правова кваліфікація події – стаття 364 Кримінального кодексу України – це зловживання владою або службовим становищем. У Новому Роздолі чоловіку загрожує до 6 років ув'язнення за крадіжки та вирощування наркотичних рослин. Напередодні 37-річний місцевий мешканець викрав велосипеди, а в його помешканні поліція знайшла рослини конопель. 1 серпня починають діяти нові правила адаптивного карантину. Залежно від епідеміологічної ситуації, всі регіони поділять на декілька зон – зелену, жовту, помаранчеву і червону – за рівнем небезпеки поширення коронавірусу. Ми працюємо завдяки вам.